Довибори до обласної ради відбудуться 7 квітня. Депутати виділили понад 7 мільйонів гривень на проміжні вибори в 7 мажоритарних округах. Нові депутати мають прийти на зміну тим обранцям, які перейшли працювати до парламенту. Довибори вже переносили, оскільки обласна рада відмовлялася виділити кошти, мовляв, профінансувати ці видатки має держава, як це було до зміни законодавства. Водночас депутати не полишають надії, що держава таки компенсує витрати на вибори. Зареєстрований у Верховній Раді проект закону про зміни до закону про вибори, який буде передбачати фінансування і проміжних виборів з державного бюджету. Проект закону зареєстрований депутатами від Львівщини і має значну підтримку у Верховній Раді. Ці гроші обіцяють скерувати на медичну галузь області.